Інформаційний вечір. Важливих та актуальних новин зібралося чимало. Вітається «Правда наживо». І впродовж цієї години ми розкажемо вам про таке. За протокол «Ножем у живіт» за життя патрульної борються медики. На її колегу відкрили кримінальне провадження. А що світить нападнику? Несправний підйомник чи необережність львів'янка провалилися в шахту ліфта. Випав дощ, дорога мокра, а водії неуважні. Масове ДТП зупинило рух на одній з вулиць міста. Він це зробив. Прапор Львова вперше замайорів на Евересті. Актуальні теми, які впливають та змінюють наше життя, будемо обговорювати у розмовній студії. Олег Галів вже чекає на цікавих гостей. Вечора доброго усім, хто разом із нами. День видався багатим на події, про них поговоримо з нашими гостями. Зокрема, наш гість Микола Савєлєв, з ним зачепимо тему про скандальні випадки за участі львівських копів та чи готове українське суспільство до того, аби прийняти нову поліцію. А також Андрій Федуняк, керівник соціального відділу громадської організації «Розвиток громади», тема розмови «Вишиванки». Залишайтеся з нами і будете знати більше. І ми розпочинаємо випуск ситуації, яка сколихнула чи не цілий Львів. Складання протоколу за ДТП завершилося стріляниною та ножовим пораненням. Тепер лікарі борються за життя 28-річної патрульної Тетяни Сороки. Львів'яни здають для жінки кров, а на її колегу відкрили кримінальне провадження. Хронологію подій та коментарі свідків збирала Вікторія Хома. Ось тут, на вулиці Стрийській, у неділю ввечері зіштовхнулися два легковики – «Лексус» та «Шкода». Рухалася в кілометрів 40 зі швидкістю, раптово переді мною починає автомобіль розвертатися. Я починаю тормозити, він мені повністю перегородив дорогу, і я вдаряюся в нього. Коли він вийшов з автомобіля, він почав неадекватно себе вести. На місце зіткнення жінка викликала поліцію. Коли патрульні приїхали сюди оформляти ДТП, один з водіїв намагався втекти. Дівчина-коп спробувала його зупинити, проте отримала ножем у живіт. У відповідь її напарник відкрив вогонь. Спочатку вистрілив у повітря, проте коли чоловік не відреагував, другою кулею коп влучив у ногу нападника. Все на власні очі бачив і пан Олег. Він у той момент був біля будинку. Крові мало, каплі, я не знаю, людині дуже, по-моєму, дуже окупі, де є. В основному, що чуть-чуть лівій проїздило. Той хлопець, який за рулем був автомобіля, він почав тікати, жінка поліцейська його догнала. Там навіть не бійка зав'язалася, така потасовка, він її вдарив ножом, після чого відбулися постріли, другий її напарник, поліцейський, стріляв. На місце одразу приїхали кілька екіпажів поліції, слідчі та швидка. Було багато людей, стояло з десяток поліцейських автомобілів. Правоохоронці огородили ділянку. На місці знайшли ніж, яким зловмисник і вдарив патрульну. Дівчину із сильною кровотечею госпіталізували в операційній. Майже годину медики боролися за її життя. Пацієнтка до нас поступила в важкому стані з ознаками ножового поранення, проникаючого ножового поранення червоної стінки з пошкодженням внутрішньої червоних органів, внутрішньої червоної кровотечі. Стан пацієнтки є ближче до середньої важкості. На даний момент вона перебуває в відділенні інтенсивної терапії та реанімації. Аби врятувати життя Тетяні Сороці, від самого ранку небайдужі львів'яни та колеги здають кров для переливання. Допомогти перед зміною прийшов і Олег. Без конфлікту, без нічого, звичайно, банальне ДТП. 20 чоловік здало. Бажано, розумієте, щоб все-таки людей прийшло більше, щоб ми мали якийсь запас.
У тій же 8-й лікарні перебуває і нападник. Водій «Шкоди» – 42-річний мешканець Закарпаття. Медики кажуть, життю чоловіка нічого не загрожує. Його вже допитали. У палаті за ним наглядає конвой. Правоохоронці встановлюють обставини цієї події. Відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 348 Кримінального кодексу України. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу. За це чоловіку загрожує від 9 до 15 років за ґратами або ж навіть довічне. А на її напарника прокуратура відкрила кримінальне провадження за перевищення службових повноважень. На сьогоднішній день нормативні акти і загалом система застосування зброї в Україні, вона будь-якому поліцейському, який навіть в кричущих умовах цю зброю застосував, грозить автоматично відкриттям кримінального провадження. З тих даних, яких оперуємо, можна говорити про те, що ситуація, не скажу, що вимагала, але ситуація була такою, яка передбачала можливість застосування вогнепальної зброї. Натомість 28-річну Тетяну Сороку, яка виховує 6-річну донечку, чекає тривале лікування, кажуть медики. Вікторія Хомай, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Цей непростий випадок, а також інші, у яких задіяні були львівські патрульні, обговорять у розмовній студії. Олеже, тобі слово. Пробуємо розібратися в цій історії. Наш гість – головний редактор газети «Ратуша», журналіст-криміналіст Микола Свелев. Пане Микола, доброго вечора. Добре. Історія складна, в ній є багато невідомого ще нам, бо це кримінальні провадження, щось, та й не все нам відоме. Але якщо такі випадки відбуваються, коли громадяни переходять межу закону, коли громадяни загалом переходять будь-які межі, які тільки дозволені чинним законодавством, як на це повинні реагувати всі інстанції? Ми говоримо зараз про поліцію, ми говоримо зараз про законодавців, які пишуть для нас закони. І ми говоримо зараз загалом про суспільство українське. Ну, то, що прокуратура порушила кримінальне провадження, я думаю, це чисто формально. Тобто це виключно кримінального провадження. Я думаю, чисто процедурний момент, що в рамках кримінального провадження буде досліджено, при яких обставинах він застосував зброю. Це кримінальне провадження мало би бути, ну, знаючи наше суспільство, може бути і не закрито, ми живемо в фантастичному суспільстві, мало би бути відразу закрито. Тому що всі ознаки того, що поліцейський мав право застосовувати зброю, наявні. Спроба втечі, застосування ножа, поранення поліцейського в будь-якій державі світу, в нього би стріляли. Я не впевнений, що може би стріляли в ногу, ну, скажімо, знаючи практику там дії поліції, скажімо, на Філіппінах, то йому би стріляли зразу в голову. Пане Микола, якщо ми говоримо про той випадок, який мав місце у Львові, зокрема на ньому зупинимося, бо є ще інші, які, зокрема, відбувалися в столиці, до цього перейдемо далі. Львівські патрульні, вони діяли згідно з чинним законодавством, з того принаймні, що ви. Тобто вони не переходили своїх повноважень не тільки в тому плані, що там застосовували зброю вогнепальну, але загалом вся та історія, яка мала місце, вся та ситуація. Все відбувалось так, як має відбуватися за процедурними моментами. Ну, для того треба бути присутнім на місці події. В мене так стало, що я знаю і прізвище того, хто бив ножем, і маю навіть відео певних моментів. То треба мати джерела, після ефіру поговорити, тому що це, я думаю, це оперативне відео. Значить, тут навіть питань не виникає. Ти вдарив поліцейську ножем. Те, що вона говорить, що він себе поводив неадекватно, швидше всього, найвірогідніше, так, людина перебувала під дією наркотичних речовин. Це має встановити експертиза, це має встановити. Тобто, мій знайомий проїжджав через це місце, якраз коли була аварія, він казав, Микола, вартість цих всіх пошкоджень, які були на одній і на другій машині, 200-250 доларів. Тобто, якщо ти за таку суму б'єш поліцейську ножем, коли ти втікаєш, тебе, по-моєму, навіть ця машина, не значить, вона була на бляхах, не переконаний, але ти чого вдарив людину ножем? Ти хто такий? Ти наркоман, це твої проблеми, лікуйся. Якщо ти вдарив, ти повинен очікувати, кожен має право засунути два пальці в розетку, потім не треба ображатися, що тебе вдарило з трубу. Зупинимося з вами, власне, на поліції загалом, на тій системі і на тому реформуванні, яке у нас відбувається. Але перед тим хочу нагадати ще один випадок, який трапився днями в столиці України, в Києві. Там також відбувся інцидент за участі поліцейського. Столичні оперативники затримали чоловіка, який через зауваження побив битою поліцейського. Правоохоронець помітив, як біля автозаправки водій «Вольцвагена» створив аварійну ситуацію, про що сказав правопорушнику. Однак зловмисник із товаришами наздогнав працівника поліції і почав з'ясовувати стосунки, які закінчились побиттям поліцейського спортивним приладом. Повідомляє поліція Києва на сторінці у Фейсбук.
Пане Миколо, питання по цьому. Чи готові ми, як суспільство українське, сучасне суспільство, суспільство сьогодення, приймати цю реформу поліцейську, яка в нас відбувається? Чи ми не готові просто це зробити, зважаючи на те, що маємо якісь там інші погляди на те, що відбувається в країні? Пане Олег, ну це сюжет, що ми дивились по Києву, він яке має відношення до реформи поліції? Має відношення? Ні, ми говоримо не про реформу поліції, ми говоримо загалом про те, що як суспільство реагує на зауваження правоохоронців. Ми говоримо про те, як ця реформа впроваджується, тому що колись були зовсім інші методи. Ми можемо, та й колись були випадки, які ще не вмитися до цього випадку, так? Але тут ми маємо просто звичайну сваволію. Людині, які зробили зауваження, ти не задоволений, що твій поліцейський зробив зауваження? Напиши на нього скаргу. Викличе інший поліцейський патруль. Вимагай складення протоколу, так, що тобі зробили зауваження, якщо ти вважаєш, що він не має, слушності. А тут саме формулювання: група молодих людей, ви вслухайтесь, догнала поліцейського, тобто він втікав. Так? Це вже питання до поліції, як вони подають інформацію. І спортивним предметом завдали йому ушкоджень, і взагалі стоїть питання, а чи правильно зробили ці громадяни? Це ж дико. Так? Ну, по-перше, чого він втікав? Він міг, якщо він був при зброї, він міг витягнути пістолет і стріляти. І знову ж таки виникне то питання, яке мені задали. А чи готове суспільство, що поліцейський для свого самозахисту взяв і прострілив 3-4 ноги? Я маю великий сумнів. Тут би піднялася низка громадських організацій і сказали, нас кожна громадська організація має право побити битою поліцейського. Добре, тоді питання в іншому. Можливо, держава якось неправильно впроваджує цю реформу поліцейську, якщо нас не вчать, перш за все, тому, що ми маємо поважати роботу поліцейського, бо зрозуміло, що вони виконують свої обов'язки. Ви розумієте, в 13-14 році міліція тодішня була настільки деморалізована, їх настільки загнали під віник, що цей страх вилізти з-під віника залишився на 15, 16, 17, 18 роки. Поліція по сьогоднішній день, навіть якщо вона правомірно застосовує зброю, боїться цю зброю правомірно застосовувати, тому що завтра виникне політичні впливи, будуть дзвонити, завтра виникнуть якісь владні впливи, правоохоронні впливи, впливи громадськості. І що я, який правомірно застосував зброю, в очах суспільства буде виглядати негідником, який поранив чи вбив людину. Безумовно, такі випадки треба засуджувати. Ми не маємо права, скажімо так, на жаргонній мові стартувати проти поліції, тому що вони виконують свої обов'язки. Але є ще один момент, на якому зупинимося. Зараз пропоную режисерам вивести на екран ролик, як людей закликають іти працювати в патрульну поліцію. Можеш більше, ніж вимагає твоя робота? Спробуй себе у патрульній поліції. Приєднуйся до патрульної поліції. Заповнюй анкету на сайті. Насправді в ролику все класно, все так, як і має бути, як вимагає того час, у нас подана тема цікаво, але тут треба розуміти інше, що саме звідси в суспільстві і можуть народжуватися стереотипи, що в поліцію понабирали за оголошенням. Так? Тобто не даремно кажуть, що на роботу понабирали за оголошенням. Ми розуміємо, що вони проходять певне навчання, так? 3 місяці, 4 місяці, про яке колись говорили. Можливо, цього недостатньо і можливо через те, що сюди приходять люди з інших професій, вчителі, сюди приходять продавці, ймовірно могли би приходити, як бачимо на екрані, суспільства і народжується такий стереотип, що от я можу його не слухати, тому що він нібито недостатньо часу пройшов для того, щоб мене навчати і там і мені вказувати, що я маю робити. Ви знаєте, є гарний анекдот про одного хулігана, який після вчинення хуліганської дії потрапив в поліцію, де й дослужився до підполковника. Розумієте? Без сумніву, в поліції є різні люди. І там є люди випадкові, там є люди ненавчені, як вони є в інших професіях, як вони є, я знаю журналістів, ці людей, яким нема що робити в журналісті. Це не про нас, вам, звичайно, мова. Вірю. Так. Але є люди, які не професіонали своєї справи, які прийшли, і треба поговорити з кадровиками поліцейськими, скільки з'явилося заяв людей, які, пропрацювавши на ейфорії певний час в поліції, раптом зрозуміли, що це не їхні. Вони думають, що висока зарплата, селфі, так? Всі тебе люблять, ти на новій машині, рації, діти, ти приводиш бабців через вулиці. І раптом прийшли суворі будні, про що і в цій студії вже неодноразово говорилося минулий рік і позаминулий. Прийшли суворі будні і тебе почали питати про коефіцієнт корисної дії, за результати твоєї роботи, скільки ти розкрив злочинів, чому не зменшується вулична злочинність. І це почалися сірі будні, які не всіх задовільняють.
Це раніше зарплата 8-9 тисяч гривень була ого-го, а тепер же 8-9 тисяч не ого-го. Тепер в мене знайомі там, ну, добрий зварник на роботі отримує 14-15 тисяч і не хоче за ці гроші працювати. Хоче, каже, я в Польщу поїду, буду бати більше. Так само і поліцейські. Десь хтось ішов за ідеали, хтось ішов за зарплату, а хтось ішов просто так. І оце в першу чергу відсіялися ті, хто пішли просто так, їм це не цікаво. Вони раптом з хоробрих поліцейських, вони знову почали передуватися, їм чекали, та ти мент поганий. Розумієте? Але те, що людина не готова внутрішньо до цього. Людей з інших професій також. Якось воно впливає на нас з вами, на те, що ми розуміємо, що вони там, не, наприклад, не вивчалися. Але люди, які прийшли, ми говоримо, скажімо, говоримо не про поліцію, говоримо про міліцію. Люди в міліції теж не йшли з міліцейських родин. Вони йшли з якихось професій, вони йшли за станка, вони йшли після армії, їх набирали. Той був столяром, той працював на фабриці. Їх якийсь час вони бачите, проводили. Я ту систему міліції не так добре знаю. Питання на сьогодні десь загальне. Поліції ще й системи нема ніякої. Вона за той час, що вона існує, ще ніяка система така, щоб можна було сказати, от нас в поліції там славна історія. Так, є якісь випадки героїзму, які були в поліції. Є в поліції, в тому числі і в львівській поліції, де там торгували наркотиками поліцейські, правильно? Де прикривали якісь певні теми, їх ловили, звільняли, ловили на хабарях. Це теж вже є в сучасній поліції. Тобто не можна всю поліцію під одним на рівень. Безумовно, випадок Крикучий, такого не має траплятися в суспільстві, бо є закон, є виконавці закону, ми повинні їх слухати, ми повинні притримуватись своїх правил і норм, за якими живемо. Але якщо, наприклад, порушують правила дорожнього руху, для того, щоб їх не порушували, там не перевищували швидкість, піднімають дуже часто штрафи за те, якщо перевищення швидкості є. Зараз законодавці на той випадок, який мав місце, зокрема у Львові, мали би звернути увагу. Можливо, в нас ми чули, що загрожує до 15 років, а то й довічне ув'язнення, якщо там провина буде доведена і всі обставини будуть з'ясовані. Можливо, ще мають жорсткіше карати тих, хто йде проти правоохоронця, який мав би захищати і захищає наші з вами інтереси, наші з вами права. Ну я не вірю в довічне ув'язнення, так, тому що якби, наприклад, після поранення поліцейська, борони Боже, померла, тоді могли би дати довічно. А якщо вона залишиться жива, ну я думаю, своїх 7-8 років він законних отримає, а може й 10. Ще буде залежати від суду, від певних тем, знаєш, які будуть в суді. Там доведуть його, скажімо, психічну неадекватність. І що, і хто його засудить? Посадять на рік-півтора в лікарню, там пролікують і відпустять. Може, можливий варіант, як в нас неодноразово вже таке було, що діти багатих людей, новорі, що виходили, мали би там, вбили 5-6 чоловік, відсидівся десь в дурдомі чи де, і раптом опинився за кордоном. Але ви про нього щось знаєте? Він багатий? Я не знаю, чи він багатий, чи він бідний, але про те, що він був в неадекватному стані, я знаю 100%, що це так і було. Тому що через це він скоїв аварію, через це він вдарив поліцейську, тому що очевидно, він почув фразу, яку поліцейська сказала жіночці, яка тут давала коментар, вона сказала, зараз ми його повеземо для того на експертизу. І коли людина почула цю фразу про експертизу, він готувався втікати на своїй машині, потім зробив спробу втекти пішки, вона зробила спробу його затримати, він розвернувся і вдарив її. І найгірше це, що від ножа, що постраждала печінка. За мою інформацію. Дякую вам за цю розмову. Микола Савєлєв, журналіст-криміналіст, головний редактор газети «Ратуша», наш гість сьогодні. Пробували розібратися в тому складному випадку, який мав місце у Львові, коли пораненою була поліцейська. Закон один для всіх, його треба притримуватись. І тих, хто охороняє наш з вами порядок, треба шанувати також. Далі в «Правді наживо», зокрема, побачите таке. Несправний підйомник чи необережність? Львів'янка провалилася в шахту ліфта. Випав дощ, дорога мокра, а водії неуважні. Масове ДТП зупинило рух на одній з вулиць міста. Він це зробив. Прапор Львова вперше замайорів на Евересті. Львів'янка стала жертвою ліфтової шахти. Туди жінка провалилася з висоти 3-го поверху. Нині постраждала у лікарні. Підйомник у 9-поверхівці зараз не працює, що стало причиною трагедії. Далі. Нічим не примітна 9-поверхівка на вулиці Симона Петлюри цієї ночі потрапила до новинних заголовків. В одному із під'їздів молода жінка впала у шахту ліфта. Місцеві мешканці шоковані, хоча більшість про випадок дізналися лише вранці. А жінка хоч жива? В лікарні швидкої медичної допомоги. Слава Богу, що жива. Ніправда, нічого не слышала, чесне слово. До мене першого постукали в двері, година була десь під другу. Я так спав. То, по-моєму, по формі то з МЧС. А подробиці я більше не знаю нічого. Бо вони питалися, як відкрити ліфт, бо треба обесточити чи що.
Тобто не знаєте, що я, це за жінка? Я поняття не маю. Коли приїхали рятувальники, постраждала була на глибині 1 метра від першого поверху. Відомо, що ліфт застряг між 3-м та 4-м поверхом. Власне, дівчина, напевно, самотужки намагалася вибратися із пастки, ну і десь зірвалася і впала у ліфтову шахту. Жінку госпіталізували до лікарні. З журналістами спілкуватися не хоче. Стан хворої є середньої важкості, вона є в свідомості. В неї є закрита травма грудної клітки, перелом ребер справа і є закритий перелом лівої плечової кістки. На даний момент стан хворої є стабільний. Обставини травми не пам'ятаю. Про нічний інцидент на місці події практично нічого не нагадує, але ліфт у під'їзді сьогодні не працює. Фахівці проводять технічне обстеження. У комунальному підприємстві, яке відповідає за підйомник, не вірять, що дівчина впала у шахту з такої висоти. Ну я так думаю, що вона лізла за телефоном туди. Ну що наші потім достали і передали її. Ну що, попасти з висоти не могла в шахту, то з першого поверху пригнула туди в яму, скоріше всього так. Я надіюсь, десь до завтра ми зробимо, будемо мати свій акт конкретно по технічному стану цього ліфта. Наразі усі обставини події встановлюють правоохоронці. Раніше у грудні в дитячій лікарні Охматдит, впавши до шахти ліфта, загинула літня жінка, яка працювала у медзакладі. Олега Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. В баранні Львівської міської ради буде ремонтувати син чиновниці. Комунальне підприємство «Ратуша-сервіс» провело тендер на оновлення туалетів на 3-му та 4-му поверхах вартістю понад 750 тисяч гривень. Переміг у ньому Назар Сенів, син провідної спеціалістки управління житлового господарства Марії Сенів. Пишуть «Наші гроші Львів». До слова, чоловік зареєструвався підприємцем лише 2 місяці тому, однак це вже друга комунальна закупівля, де він перемагає. Крім того, пропозиція Сенєва не відповідала вимогам тендеру. Він не подав довідок про виконання аналогічних договорів та про наявність техніки для ремонту. Журналісти «Правди» намагалися зв'язатися із посадовцями «Ратуша Сервіс», аби дізнатися, чому таку пропозицію не відхилили, однак у мерії нам відмовилися давати коментарі. А у селищі Івано-Франковому, що на Львівщині, сотні людей взяли участь у незвичній похоронній процесії. Місцеві разом з ветеранами АТО прощалися совістю чиновників. Такою акцією вирішили привернути увагу влади до проблем громадськості, на які, кажуть люди, можновладці не зважають. Детальніше у сюжеті. Мовчазною ходою під похоронну музику майже сотня людей вирушили до місця, яке б влада мала виділити під новий цвинтар. Там поховають совість місцевих чиновників. Чиновник, ну, на жаль, на сьогоднішній день це ворог. Не вороги України, не Росія, не Путін, не будь-хто. А от наші, оце вороги. От похоронимо совість. І буде в нас чиста совість. Дуже прикро, що влада не завжди хоче дослухатися до якихось наших пропозицій, ідей. І, власне, мені здається, сьогодні не було б того всього, якщо б хоча б було більше розуміння тих хлопців. А вимог у людей декілька. Виділити територію під нове кладовище, не допустити ліквідацію районної лікарні, а також забезпечити земельними ділянками під індивідуальне будівництво учасників війни. Всім жителям Івано-Франкової потрібна лікарня найперше, потрібний цвинтар. Ситуація така, що ця земля в селі, вона в підпорядкування Києва. І вони вже неодноразово їздили в Києві, зверталися, і їм обіцяли, але не повинні хлопці самі, має бути підтримка влади. Представники місцевої влади на акції були. Однак спілкуватись із журналістами відмовились. Мовляв, у вихідний день коментарів не дають. Однак і в понеділок поговорити з кимось із селищної ради не вдалося. Однак, якщо місцеві чиновники та влада не дослухаються до вимог людей, ветерани АТО обіцяють, похорон совісті чиновників – це перша і єдина мирна акція. Надалі будуть діяти радикально. Борислава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.
Масова аварія у Львові вранці. На вулиці Богданівській зіткнулося аж 7 автомобілів, один мікроавтобус, вантажівка та 5 легковиків. Внаслідок аварії травмувався водій дев'ятки, його доправили до лікарні. Рух на цій ділянці був ускладнений, утворилася тягнучка аж від авторинку на Кривчицькій. Деталі зіткнення з'ясовують правоохоронці. Тут є багато факторів. Можливо, швидкість, можливо, мокра дорога, таке інше. Це все становить сіцьким. Неспокійно на дорогах та литовищах світу. Там також чимало зіткнень. Серед постраждалих є й українці. Більше у рубриці «Світ навколо нас». У Білорусі діти з української футбольної команди потрапили у ДТП. Одна дитина загинула, ще шестеро отримали травми. З них двоє у важкому стані. Аварія сталася 13 травня. За даними слідства, о 7 ранку 42-річний громадянин України, керуючи автомобілем «Рено Мастер», зіткнувся з навантажувачем, що рухався у тому ж напрямку. Водія затримали, вирішують питання про запобіжний захід. Відомо, що «Рено» було у числі 4 автівок, які везли до України підлітків, що брали участь у футбольних змаганнях у Польщі. Три інших мікроавтобуса обігнали цей же навантажувач раніше, без пригод. У Стамбульському аеропорту зіштовхнулися два пасажирські літаки. Сумарно на борту обох було майже 450 пасажирів. Повітряне судно південнокорейської авіакомпанії Asiana Airlines, проїжджаючи повз, прошило крилом і зруйнувало хвіст літака авіакомпанії Turkish Airlines. Жоден пасажир та член екіпажу не постраждали. Поліція розпочала розслідування інциденту. Чи були у літака громадяни України, наразі невідомо. Францію накрили аномальні снігопади. У південних регіонах країни оголосили попередження через нетипові природні явища у середині травня. Наслідки весняного, важкого і мокрого снігу для фермерів можуть бути непередбачувано складними. Місцеві метеорологи прогнозують негативний вплив на рослини, адже місцями випало більше 12 сантиметрів опадів, і снігопад триває. Весна цього року стала парадоксальною для всієї Франції, адже в кінці квітня сніжна погода тішила і жителів північної країни. Зараз робимо паузу на коротку рекламу, повернемося за 2 хвилини і будемо говорити про таке. Він це зробив. Прапор Львова вперше замайорів на Евересті. Вишиванки заполонили Львів, національний символ, вбрали дерева, а Шевченку вручили рушника. Спільна молитва українці та поляки просили миру у світі. І знову срібло. Львівські футзалісти програли боротьбу за золото чемпіонату України. Це правда наживо. Ми повернулися після короткої реклами і в першій частині інформаційної години говорили про патрульну поліцейську, яку підрізав винуватець ДТП ножем, про жінку, яка впала у ліфтову шахту, а також про мирну акцію, яку провели ветерани АТО. Все це і більше скоро з'явиться на нашій сторінці у Фейсбук, а ми продовжуємо випуск. Щоб не помилитися з професією, в університеті Франка працює школа юного правника. Це унікальний проект юридичного факультету для учнів 9-11 класів, аби ті могли зрозуміти, чи під силу їм ця справа. Більше розповість Марія Панчишин. Серед тих, хто прийшов отримувати диплом юного правника, і Олеся. Вона навчається лише у 9 класі, але вже визначилася з майбутнім фахом. Зізнається, це навчання стало для неї своєрідним експериментом. Дівчина хотіла спробувати, чи зможе працювати у цій сфері. Я мріяла реалізуватися у сфері права, і просто школа правника стала хорошою нагодою для самовираження в сфері юриспруденції, адже в моїй школі просто немає такої можливості. Курс пройшли понад 200 учнів не лише зі Львова. Тарас Колинський викладає історію у школі на Золочівщині. На курси юного правника привозив 9 своїх учнів. Це ті, що цікавились, це ті, що, мені здається, планують пов'язати своє життя із правом, із, власне кажучи,
суспільною діяльністю в цьому напрямку. Вони і готуються до ЗНО поступати на юрфак. Тобто вони ставлять собі цілю, власне кажучи, реалізувати себе в цьому напрямку. Навчання тривало 3 місяці. Щотижня у школу запрошували нових спікерів, які розповідали про види правничих професій, а також ознайомлювали із дисциплінами, які вивчають на перших курсах. Це є повністю безкоштовний проект. Він надає можливість учням старших класів визначитися своїм майбутнім професійним, обрати для себе фах правника або навпаки вирішити не обирати цей фах. Школа майбутнього правника будуть організовувати й надалі. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті університету. Марія Панчишин, Данило Качмар, «Правда наживо», телеканал НТА. Еверест підкорено. Роман Городечний став першим лів'янином, що кинув виклик найвищій точці світу. Чоловік разом з українцями піднявся на вершину сьогодні вранці близько 5:00. Експедиція нашої команди у Непал у складі Романа Городечного, Дмитра Семеренка, Тараса Позднія та Ірини Галай стартувала 9 квітня. Рівно через місяць, 9 травня, альпіністи розпочали вирішальний штурм на Еверест. Піднявшись на вершину, Роман Городечний зателефонував своїй дружині Юлії. Вона і першою повідомила про підкорення альпіністами Евересту. Зараз команда повертається у базовий табір. Я чула, як дує вітер на Евересті. Допис фейсбук-сторінки Юлії Городечної. Куліш, гупак та національний одяг. У Львові напередодні Дня вишиванки відбувся всеукраїнський фестиваль «Вишивана Україна». Там побувала і наша Мар'яна Оленська. Більше у її сюжеті. Хоча День вишиванки офіційно 17 травня, святкування у Львові розпочалися ще за тиждень. У суботній ранок площа перед пам'ятником Кобзареві перетворилася на справжній епіцентр народного мистецтва. А згори на дійство споглядає сам Шевченко із вишитим рушником у руках. А тим часом на проспекті Свободи вже збираються громадські активісти. Хочуть, аби дерева навколо теж були по-святковому одягнені. Підготували для них національний стрій. У нас є 2 орнаменти, є на червоному і є на синьому. Ми через одне старалися, щоб це було естетично і красиво. Програма фестивалю насичена. І концерти, і благодійний ярмарок, і флешмоби. Та найбільша черга вишиковується ось біля цієї жінки. Пані Віра проводить майстер-клас із зав'язування хустки. Декілька вправних рухів і народний аксесуар прикрашає і мою голову. Коли є хустка, намисто та вишиванка, відчуваєш своє справжнє українське коріння. Бо саме так колись у давнину одягалися наші предки. І, власне, примітите ось такий образ. Тут, у центрі міста, може кожен. Красуня? Дуже хотіла бачити і знати, як це робиться. Оце зараз, аж тепер, моя мрія здійснилася. Дякую. Хустка не просто має значення побутове, це і обрядова, і звичаєва річ. Жінка в хустині – це княгиня. Мало свято і спортивний присмак. Дітлахи віком від 5 до 15 років просто неба мали змогу потренувати мізки біля шахівниці. Хвилююсь. Переживаю, бо хочу взяти кубок. Тут і спортивна складова, і патріотична, і популяризація. Це тільки для дітей це робиться. Організатори розповідають, подібний фестиваль вишиванки проводять уже 3-й рік поспіль. І щороку намагаються охопити різні сфери. А ще захід має і благодійну мету. Цього дня ми збираємо кошти на онкохворого сина бійця АТО. Однак мета одна, звичайно, що популяризувати все українське, для того, щоб ми могли пишатися нашими традиціями. Та на цьому святкування не завершується. Дійство продовжиться 17 травня. Тоді учасники пригощатимуть велетенським пирогом та прозвучать виступи естрадних зірок. Мар'яна Оленська, Данило Качмар, «Правда наживо», телеканал НТА. І більше про цей фестиваль поговорять у розмовній студії. Я радий вітати нашого гостя. Це Андрій Федуняк, керівник соціального відділу громадської організації «Розвиток громад». Доброго вечора, пане Андрію. Доброго вечора. Говоримо про фестиваль, говоримо про українське. Такий фестиваль у Львові відбувається вже не вперше, в порівнянні з минулими роками, в порівнянні з минулими фестивалями. Чим цей вражав найбільше? Ну, хотілося завжди додавати щось нове в кожного року. В цьому році ми, по-перше, вирішили поділити фестиваль на декілька частин, щоб постаратися вмістити всі наші задумки в проведення в рамки цього фестивалю. По відношенню до минулого року буде інакший трошки солодкий сюрприз для львів'ян. Знову ж таки, він буде пов'язаний з тематикою вишиванки, але він буде трошки в іншій формі. Я сподіваюся, що це буде львів'янам цікаво і смачно.
Також відбувся інакший трошки конкурс шкільний між представниками шкіл. Дівчатка фотографувалася в національних строях і зараз відбувається в Фейсбуку, в соціальних мережах голосування за переможницю цього конкурсу. Ну і багато інших деталей, які трошки є інакші, ніж минулого року. Ви знаєте, готуючись до Дня вишиванки, всі намагаються вразити українців і гостей України тим, що вони придумали щось нове. Зокрема, це зробили в обласній державній адміністрації Тернополя. Півтисячі державних службовців розпочали робочий день у п'ятницю, 11 травня, із масштабного флешмобу у вишиванках. У вишиванках були не лише працівники облдержадміністрації та обласної ради, а й сама адміністративна будівля. Адже її фасад прикрасили величезною вишивкою розміром 20 на 11 метрів та вагою 72 кілограми. Приурочили захід символічно до Дня матері. Про це повідомили на сайті облдержадміністрації. Пане Андрію, ви знаєте, питання в мене буде з того, що ми побачили, і загалом. Ми сьогодні дуже часто всі звертаємося до вишиванки, дуже часто звертаємося до традиційного народного українського одягу. Ми розмальовуємо ним, ну, вас на фестивалі ми клеїли це на дерева. Там ми бачимо, обласна адміністрація вдягнулася в вишиванку. Там вулиці, буває, навіть розмальовують. Колись, пам'ятаю, що кілька років тому в Кам'янці-Подільському, і теж представники вашої організації минулого року сиділи в цьому ефірі, ми про це говорили. Чи не переростає це в якусь манію? Тому що все ж таки здавна, попри те, що дуже часто наші які ходили у вишиваному одязі також в повсякденному житті, для нас все ж таки це якийсь символ, можливо, там святковості, символ традиційності, який ми найчастіше використовували колись під час свят, під час урочистих подій, під час заходів святкових. Зараз, коли ми це стараємося от всюди притикнути українську вишиванку, це чи не переростає воно в якусь таку манію, яка вже, можливо, навіть забагато, тому що ми цей символ України, національний цей символ, якось навіть замість того, щоб популяризувати, просто якось, ну, по-іншому щось з ним зробимо. Ну, як на мене, це в першу чергу залежить від кожної людини особисто, тому що мені здається, що вишиванка це та, ну, як мова, як молитва, як колискова, це індивідуальне кожної людини. І як що людина вкладає своє в цей, скажімо так, акт одягання національного одягу, це воно з цим воно і прийде чи на фестиваль, чи в якесь місце. Тобто тут індивідуально, але ми все-таки зобов'язані, як на мене, показувати, підтримувати, популяризувати цю річ навіть для маленьких діток. Для... Ну, а зараз популярна вишиванка чи не популярна в Україні? Ну, от ви проводили фестиваль, приходили люди в вишиванках, власне. Та от що вони кажуть? Вишиванка, ну, для них. З тої точки зору, мені здається, що популярна, тому що були люди, вони були задоволені, кожен обговорював якісь свої речі, кому було що цікаво, кому хустки, кому шахи в вишиванках, кому виступи музичні, творчі. Мені здається, що людям все-таки це цікаво, це гарно, вихідний день, люди і так йдуть в центр міста відпочити, чому Львів є в нас культурною столицею, бо люди там мають на що подивитись, куди сходити. І було дуже багато людей з цілими сім'ями, з дітками, і кожен знаходив для себе щось цікаве. Ну і хочу вас почути на завершення. На вашу думку, вишиванка в Україні як символ, як традиція, вона має бути виключно атрибутом свята, чи вона може застосовуватися в повсякденному житті просто з розумом, якщо ми це робимо? Ну, знову ж таки, тут індивідуально. Напевно, все-таки під час свята ми якби зобов'язані до свята підтримати і зробити його більш масовим і більш таким впізнаваним. А якщо в повсякденному житті в когось є потреба, є бажання, звичайно, що хай вдягає. Вашому святу бажаю, аби воно тривало, аби ми українську вишиванку популяризували, робили це з розумом. Це, власне, звернення до всіх. Глядачам нагадую, Андрій Федуняк, керівник соціального відділу громадської організації «Розвиток громади». Наш гість сьогодні. Дякую за те, що завітали. Ми вас запрошуємо на фестиваль 17 числа на продовження. Дякуємо. Говорили про українську вишиванку, про символ українськості сьогодні. Спільна молитва України та Польщі у селі Вижняни, що на Львівщині, вже 10 років поспіль збираються українці та поляки, щоб разом звернутися до Бога і попросити миру. Цьогоріч наші журналісти стали свідками духовного дійства. Це село за 30 кілометрів від Львова. Саме тут два рази на рік моляться за мир спільно і українці, і поляки. Костел Святого Миколая унікальний. Його будівництво почали ще у 1400 році. Для мешканців храм – справжня історична святиня. Ця жінка ходить на молитву ось уже 10 років. Ви є українці, є поляки. Завжди, я знаю, що наші предки, ну, бабці, діди говорили, що були у нас костел, коли був правився. Поляки ходили до нас на свята, коли було Різдво і Пасха. А українці ходили в польський костел. І ніколи не було ніяких там непорозумінь.
Почалося все з того, що один із членів тієї парафії, пан професор Сильвестр Боровський, зацікавився цим костелом. І разом з місцевим деканом, отцем Володимиром, він поставив собі за мету, щоб у Вижнянах було таке місце спільної зустрічі. Польський професор каже, попри складні сторінки у історії наших країн, повинні триматися разом, бо ми братні народи. Трудні моменти. Маємо у своїй історії складні моменти. Таким складним моментом була Волинська трагедія. Зараз 75-та річниця цієї трагедії та спільна молитва. Вона за братні стосунки між країнами, за спокій в Україні, а з іншого боку за людей, які загинули, яких вбили, і щоб взаємно це пробачити і жити в мирі. Ми повинні не зважати на оті всі політичні сторони, які зараз дуже актуальні, і зробити все, щоб не було ворожнечі між нашими народами. Зазвичай поляків збирається близько 50, цього ж року менше, всього 10. Та українці завжди відкриті для гостей. Людмила Руденко, Данило Качмар, «Правда наживо», телеканал НТА. Вулицями Львова пройшла хода за українську сім'ю. Так вирішили вшанувати берегині роду, адже традиційно у другу неділю травня українці святкують День матері. Львів'янка Ірина називає себе справжньою українською жінкою. Вона виховує двох дітей, любить вишиванки і щорічно відзначає День матері. Тож цього року приєдналася до ходи за українську сім'ю. Розпосуджувала інформацію серед знайомих, серед своїх друзів. Просила, щоб вони прийшли на цю ходу з дітьми, власне. Для того, щоб ми відродили святкування гарного, світлого весняного свята Дня матері. Цьогорічна хода проходила під гаслом «Мати – берегиня сім'ї, сім'я – берегиня держави». В цей день ми хочемо привітати не тільки все жіноцтво наших матерів, але й підкреслити, звернути увагу на важливість традицій українських, на важливість української родини, оскільки українська родина завжди була основою нації. Від пам'ятника Андрею Шептицькому хода рушила вулицями Львова до стели Тарасу Шевченку. Дорогою учасники заходу дарували львів'янкам квіти та листівки. Усе під мотиви пісень про маму. Ми не святкуємо 8 березня, а це для нас є найсвітліший і найгарніший день в році. Це є День матері. Материнство учасники акції називають одним із найважливіших покликань у житті. Сьогоднішній день він є такий для України унікальний, тому що сьогодні матір і це є берегиня нації, і реально сьогодні це день української жінки і день української сім'ї. День матері серед української громади вперше влаштував Союз Українок Канади в 1928 році. Наступного року це свято відзначали вже у Львові. Олега Лі, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Наразі ставимо три крапки. Якщо щось пропустили, шукайте нас у Фейсбуці, на офіційній сторінці телеканалу НТА. Скоро будуть всі матеріали випуску. Коментуйте, поширюйте та пишіть нам, адже команда «Правда наживо» працює для вас. Попереду курси валют, прогноз погоди та новини спорту, тому залишайтеся з НТА і гарного вечора бажаємо. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощ. Вночі температура повітря становитиме 7 градусів тепла, в день – плюс 19. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 19 копійок, євро – 31,26, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 34 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 7 копійок, євро продають за 31,24, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 29 копійок. Вітаю глядачів нашого телеканалу. Футбол, карате та шахи. Минулий вікенд був надзвичайно насичений на спортивні події. Про них вам і розповімо далі.
Боротьба триває. Львівські Карпати у передостанньому турі прем'єр-ліги не зуміли гарантувати собі прописки в елітному дивізіоні на наступний сезон. Виїзний поєдинок проти зірки з Кропивницького підопічні Олега Бойчишина розпочали впевнено. Леви більше володіли м'ячем і контролювали хід гри. Однак на 38-й хвилині після стрімкої контратаки господарів пропустили гол. Все ж відновили статус-кво львів'яни ще у першому таймі. Вже укомпенсований арбітром час, рукою у власному карному майданчику зіграв гравець зірки Гафаїті. Головний арбітр матчу Євгеній Арановський, не роздумуючи, вказав на 11-метрову позначку. Пенальті реалізував Хорхе Караскаль. У другому таймі команди грали обережніше. Відтак до завершення матчу глядачі більше голів так і не побачили. Перед останнім туром у чемпіонаті Карпати посідають 9-ту сходинку у турнірній таблиці із 30 чотирма заліковими пунктами. Аби забезпечити собі місце у прем'єр-лізі в наступному сезоні, у домашньому поєдинку проти Сталі зеленобілим потрібно набрати щонайменше один заліковий пункт. В принципі, ми задоволені першим таймом, як ми провели. Створили достатньо моментів, щоб, скажімо так, вигравати гру. Ну, але, на жаль, сьогодні нас підвела трошки реалізація. Не без помилки арбітрів Винниківський рух у західноукраїнському дербі проти Луцької Волині зазнав фіаско. У чому причина такої поразки – далі у сюжеті. Якщо для руху гра проти Волині не мала жодного турнірного значення, то для хрестоносців цей матч був на вагу золота. Луцька команда бореться за виживання у першій лізі. Відтак із стартовим свистком арбітра саме господарі побігли вперед. Непогані шанси були в Сафонова та Коробки. Однак в двох епізодах гравцям Волині бракувало влучності. Підопічні Андрія Кікоті активізувалися під завісу першого тайму. І на 44-й хвилині захисник Лучан Сухомлинов грубо зіграв у штрафному проти Никитюка. Арбітр вказав на 11 метрів. Рок з позначки впевнено реалізував Борис Баранець 1-0. Ну, так тяжко домашні ігри дивиться, я дуже не можу сказати, чого так. У нас на виїзді краще виходить, але результату немає. Да? На початку другої половини Рух міг збільшити перевагу до 2 м'ячів. На вістрі атаки опинився Борис Баранець. Однак після удару м'яч полетів вище воріт. А от господарі свій шанс зуміли реалізувати на 70-й хвилині. Василь Курко пробив з меж штрафного і м'яч рикошетом від писка попав у ноги Олександру Чорноморцю. Гравець Волині перебував у офсайді і справу до голу таки довів. Попри апеляції гравців Руху, бригада суддів взяття воріт таки зарахувала. 1-1. І знову десь і в один виходимо, не забиваємо і пропускаємо. Ну, за суддівські помилки вже не хочу говорити, бо перший гол там чисто вні ігри, я не знаю. Мені звітом було видно, що чиста помилка судді. Забитий м'яч додав впевненості хрестоносцям, які зуміли зробити камбек. Йшли останні хвилини основного часу, і Волинь відзначилася вдруге. Захисник жовто-чорних Ігор Дуць програв боротьбу в швидкості Яковліву, і нападник Лучан вийшов на побачення із Ілющенковим. Десятка Волині шансу не змарнувала. 2-1. Я задоволений, що команда проявила характер, забила 2 м'ячі в другому таймі. От, такі важливі для нас 3 очки. Я буду сподіватися, що якраз це, знаєте, таке становлення команди буде. І щоб болівальники до нас лицем повернуться, і ми якось будемо по-другому до другого відноситись. Фінальний свисток зафіксував вольову перемогу господарів. Волинь виходить з зони ризику у першій лізі. Утім, це ще не гарантує місце в наступному сезоні. Все вирішиться в останньому турі. Тарас Радюкін, Правда Спорт, телеканал НТА. Від західноукраїнського до галицького дербі. У 26-му турі другої ліги Стрийська Скала. У рідних стінах приймала футбольний клуб Львів. Містян на гру виводив новоспечений тренер Андрій Ханас. Як пройшов дебют для коуча, далі дивимось. Впевненою ходою прямує Андрій Ханас до тренерської лави. В його очах помітне хвилювання. Ще пак для Андрія Петровича протистояння зі Скалою – перше в житті в якості головного тренера. Я думаю, хвилювалися і я, і футболісти, чесно скажу. Ну, бачите, по ігрі вроді старалися не виступати, підготовились до тої гри дуже серйозно.
Не менше хвилювались і самі футболісти Львова. Команда переживає зараз не найкращі часи. Ось Малиново-Зелені в останніх матчах були на висоті. Галицьке дербі. Саме так встигли охрестити цей поєдинок вболівальники. Вже з перших хвилин зустрічі скелясті намагались показати містянам, хто в домі господар. Леві відповідали гострими контратаками. Однак в першому таймі команди так і не створили реальних моментів, щоб відзначитись. В перерві гри все мали вирішити тактичні підказки тренерів команд. Я звернув увагу на те, що де багато передач, ну, в принципі, ми цей перерві перед грою говорили. У них два таких таранного типу нападаючих, Мельченко і Кисленко, що на них вони, особливо при стандартах і флангових передачах, вони виграють більшість м'ячів, тобто перекрити, не дати грати довгими передачами. І перекрити те, що проходили проникаючі передачі через середину. Зі старту другої половини задумка Романа Гнатєва почала давати результат. Спочатку Егір Барнор впритулу розстріляв ворота головою, але блискуче зіграв Олег Мозіль. У наступній атаці крайній захисник місцян Олександр Савошко вибіг на побачення із воротарем Скалебіликом, але переграти його не зумів. Гол назрівав. І на 55-й хвилині масовану атаку футболістів Скали влучним ударом завершив Валерій Сад. І захисник Малиново-Зелених забиває вже у другому матчі поспіль. Так, в принципі, гра йшла до першого гола, як на мене. Ми забили першими і вже стали обороною, і другий, дай Бог, забили. На такий розвиток подій в матчі мали б якось відповісти синьо-золоті, але у них нічого не клеїлось в атаці. Натомість господарі продовжували турбувати воротаря Левів. Не витримавши тиску, на 70-й хвилині оборонець гостей Олександр Гринишин віддав невдалу передачу на Мозіля. І його тезка Олег Подоляк, номінальний захисник, який в цьому матчі грав на вістрі атаки, подвоїв перевагу стриян. До завершення гри гості спробували забити гол престижу, але впевнено діяв голкіпер Скелястих. Після фінального свистка на львівських футболістів було боляче дивитись. Знову дурний гол пропускаємо, руки випускаємо і не можемо зібратися. От вся проблема, я рахую. Ну, я рахую, що фізично готові, чим не виступали. Просто, ще раз кажу, такі нелогічні голи пропускати і потім важко вже щось відігратися, потім вже моментів практично не було. Схоже, Андрію Ханосу поки бракує досвіду. У стрію його команда програла тактично, і з цим він погодився. Ще нема того розуміння між гравцями, і ну, хочемо донести їм з Богдановичем, що як потрібно, що потрібно. Ми бачимо, що є над чим працювати, багато ще роботи, і в тому плані, що бачимо, що ще нас дехто не дослуховується того, що ми хотіли би донести футболістам. Містяни не перемагають вже у сьомому матчі поспіль. Схожий відхід Гліба Бухала та Ігоря Ощепку у зимовому міжсезоні дуже серйозно вплинув на команду. А ось стрияни під завісу чемпіонату знайшли свою гру і показують непогані результати. За три тури до завершення чемпіонату Малиново-Зелені посідають четверту сходинку у турнірній таблиці, а містяни – п'яту. Тарас Радюкін, Ярема Чуйко, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал НТА. Далі про карате. Станіслав Горуна виборов бронзу чемпіонату Європи, який відбувся у Сербії. Львів'янин виступав у вазі 75 кілограмів і на шляху до п'єдесталу переміг суперників із Чехії, Португалії та Франції. Далі програв угорцю, отож продовжив боротьбу уже за третє місце. У вирішальному поєдинку Станіслав переміг каратиста із Хорватії 1-0, отож піднявся на третю сходинку п'єдесталу. Окрім індивідуальної нагороди, львів'янин повіз додому ще й бронзу у командних виступах. Я подивився, як той хорват працює. Я знав, що від нього чекати. Відповідно, вибрав від нього тактику. Знав, як рухатися. І хоча там не рахунок такий 1-0, простенький, але бій досить був такий інтенсивний і динамічний. Футзальне дежавю. Львівські енергетики поступилися у третьому поєдинку фінальної серії чемпіонату України Херсонському «Продексіму» та другий рік поспіль залишилися зі срібними нагородами. Яким був цей вирішальний матч, дивимось далі. На домашній поєдинок проти Херсонського «Продексіму» енергетики виходили як на останній бій. Адже права на поразку більше не мали. Після двох програшів на території гостей, підопічні Валерія Легчанова розпочали матч доволі обережно. Першим відкрити рахунок пощастило чинним чемпіонам України – футзалістам із Херсону. Євген Ланко на 10-й хвилині завдав сильного удару з правого флангу 1-0. Рахунок до перерви енергетикам так і не вдалося. Та якщо перший тайм багатим на голи не був, то у другому команди неабияк змусили глядачів похвилюватися. Спершу Олег Легензевич потужним ударом завершив швидку атаку та відновив інтригу в матчі.
Та за 8 хвилин «Продексім» знову виходить вперед. Влучним ударом відзначився Роніньо. 2-1. Валерій Легчанов взявся рятувати ситуацію та випустив Сергія Коваля 5-м польовим. Але замість вирішення проблеми це обернулося злим жартом. На останній хвилині Юрій Савенко пробиває у порожні ворота львів'ян, а за кілька секунд до свистка Дмитро Калуков ставить мажорну крапку у перемозі «Продексіму». Та другий рік поспіль чемпіонство України їде до Херсона. У Львові залишаються срібні нагороди екстраліги. В таких іграх перемагає характер. І як виявилося, в цих трьох іграх з «Продексімом» нам його не вистачило. Дуже спустошені всі, просто всі розбиті. Повторився минулий рік, то катастрофа просто. Не стримує емоцій і «Продексім», щоправда, протилежних. Хлопці дякують своєму бразильському тренеру. Не даремно фани «Продексіму» здолали до Львова близько 900 кілометрів. Завдяки цій підтримці ми й перемогли. Вони нас окриляють і ми вибороли золото. Вболівальники допомагали нам не тільки тут, а й впродовж усього сезону. Софія Козаренко, «Правда Спорт», телеканал НТА. Хочеш грати у шахи? Вдягайся за дрес-кодом. У рамках фестивалю «Вишивана Україна» у Львові відбувся турнір у вишиванках. Національний стрій вдягнули більше 100 спортсменів. За 3 роки проведення змагань – це рекордна кількість учасників. Розумники виборювали нагороди в індивідуальній першості. За шахівниці сіли від початківців до першорозрядників. Святковий вигляд поважає традиції України. Від турніру я би хотів отримати незабутні враження, досвід і, як судиться, перемогти щось. І це все, що наша команда підготувала для вас сьогодні. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нами. Теплого вечора! У цих просторих та світлих кабінетах львів'яни і гості міста можуть доглядати за своїми посмішками і здоров'ям зубів. Стоматологічна клініка «Рікота» тепер чекає відвідувачів не лише на Володимира Великого, а й у центрі Львова. Популярність клініки «Рікота» у Львові є доволі великою, тому це призвело до відкриття ще однієї клініки в центрі міста, а зокрема в Гранд-готелі. І ця клініка базується на цифровій стоматології, в якій також є новітній апарат, це томограф. І, власне, завдяки нашим пацієнтам не лише з України, але й пацієнтам з різних куточків світу, це доведено, що ми найкращі. Для пацієнтів у клініці пропонують широкий вибір послуг. Тут є послуги гігієністів, парадонтологів, терапевтична, власне, реставрація, естетична реставрація, відбілювання, ортопедична стоматологія, всі сфери. І в майбутньому планується хірургічний також прийом. І ендодонтичне лікування за допомогою мікроскопа також є присутні. Постійні пацієнти закладу кажуть, клініка «Рікота» йде у ногу з часом. Протягом тих всіх років, яких обслуговуюся в клініці, постійно бачу нові підходи, нову апаратуру. Тобто я бачу постійний їхній ріст, постійні зміни. Працюватиме стоматологічна клініка «Рікота» у центрі міста 7 днів на тиждень.